Росія – це загроза. Добровольці, визнані учасники бойових дій, питання закриття лікарні в Віршаві та візит очільниці Міністерства освіти і науки на Закарпаття. Про це сьогодні у випуску «7 днів». В студії працює Яна Шершун. Окрім цього, ви дізнаєтесь про таке. Тиск правоохоронців, блокада роботи, сезонні проблеми, до зими не готові, видимість на дорогах, небезпечна темрява, реформи в дії, інклюзивно-ресурсні центри. А також про низьку успішність українських школярів з математики, про День Збройних сил України та про те, коли святкувати Різдво. Починаємо наш випуск з новин зі світу. НАТО вважає Росію загрозою євроатлантичній безпеці. В підсумковій декларації зустрічі лідерів НАТО в Лондоні 3-4 грудня йдеться про те, що НАТО виважено реагуватиме на агресивні дії Росії, які становлять загрозу євроатлантичній безпеці, та залишається відкритим до діалогу та до конструктивних відносин з Москвою, коли дії Росії це дозволять. НАТО наголосили, що реагують і надалі реагуватимуть на розгортання Росією нових ракет середньої дальності, що призвело до припинення дії договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, і яке становить значні ризики для євроатлантичної безпеки. Також у відомстві підкреслили, що поки існує ядерна зброя, НАТО залишатиметься ядерним союзом. І до новин в Україні. Верховна Рада прийняла в другому читанні та в цілому законопроект номер 2045-1 про надання статусу та соціальних гарантій добровольцям, які брали участь в антитерористичній операції. За проголосувало 329 народних обранців. Член комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Анатолій Остапенко пояснив, що закон передбачає надання статусу учасників бойових дій добровольцям, які добровільно захищали та захищають територіальну цілісність України і виконують бойові завдання в зоні АТО та в зоні операції Об'єднаних сил. Йдеться про надання статусу учасника бойових дій добровольцям, які брали участь активно в бойових діях не менше ніж 30 календарних днів, незалежно від перерв. На засіданні підняли питання стосовно того, чи не дасть прийнята 15-та правка, цитуємо Ірину Геращенко, лазейку, що статус можливий. Учасника бойових дій отримають бойовики, сепаратисти і таке інше. Однак згодом депутати прийшли до спільного висновку і прийняли рішення прописати, що статус учасника бойових дій надається лише тим добровольчим формуванням, що взаємодіють або взаємодіяли з операцією Об'єднаних сил. І в продовження теми цього тижня, а саме 6 грудня, ми відзначали День Збройних сил України. Після Революції Гідності та початку воєнних дій на сході України розпочалася нова сторінка літопису українських збройних сил. Попри тотальну руїну в армії, корупцію, зради, втрати і підступність ворога, українським військовим вдалося відстояти незалежність батьківщини, захистити власний народ від агресора, а також відновити обороноздатність збройних сил. Саме вони, українські воїни, віддані до останнього присязі. Надія і захист нації, що вже було неодноразово доведено в боях. Додамо, що згідно з опитуваннями, які проводила соціологічна група «Рейтинг», саме армія серед державних інстанцій має найвищий рівень довіри серед населення – 65% опитаних. Також чи не найбільше українці довіряють ветеранам АТО – 67%. Урочисті заходи з нагоди Дня Збройних Сил пройшли на території всієї області. Додамо, що в Сваляві до цього дня приурочили відкриття пам'ятника борцям за волю України. 5 грудня депутати Мукачівської міської ради збиралися на засідання позачергової бюджетної сесії. Серед найважливіших рішень – прийняття бюджету Мукачівської ОТГ на 2020 рік. Прогнозований обсяг доходів розраховано у сумі 1 043 534 000 гривень. Найбільше коштів в наступному році з бюджету спрямують на освітню галузь – більше 400 мільйонів гривень. Сюди входять і зарплати освітянам, і оплата комунальних послуг та енергоносіїв, а також програми розвитку освіти і програми оздоровлення та відпочинку дітей. На програми медицини та соцзахисту в бюджеті заплановано більше 21 мільйонів гривень, а от видатки на культуру становитимуть більше 53 мільйонів гривень. Дотамо, що більше 146 мільйонів заплановано на програми житлово-комунального господарства.
Нещодавно на сайті прокуратури Закарпатської області з'явилася інформація стосовно незаконної співпраці посадовців Тячівського міжрайонного управління водного господарства з підприємцями, які без жодного дозволу видобували піщано-гравійні суміші в річках Тячівщини. Водники на заяву миттєво відреагували, назвавши її наклепом, і додали, це вже п'ятий рік змушені працювати в умовах постійного тиску з боку правоохоронних органів. А все через відмову брати участь у корупційних діяннях. Де правда? З'ясовували наші журналісти. Близько п'яти років безперервного тиску, десятки відкритих кримінальних проваджень, сотні безпідставних запитів і, як результат, повна блокада робіт, спрямованих на розчистку русел та берегоукріплення. У Тячівському міжрайонному управлінні водного господарства заявляють, уже декілька років правоохоронці перешкоджають законній діяльності підприємців на водних об'єктах. Люди працюють згідно проєктів. Вони сплачують за це державі гроші. Крім того, всі оці люди, які є власниками проєкту, в обласний бюджет сплачують екологічний збір, так називають інші надходження для охорони навколишнього природного середовища. Люди ці проєкти виготовляли всі абсолютно за свої кошти. Попри це, розповідає провідний юрист-консульт Тячівського управління водного господарства, співробітники правоохоронних органів, постійно фальсифікуючи матеріали, відкривають кримінальні провадження, у тому числі і відносно фізичних осіб-підприємців. От ми дали запит до Державної екологічної інспекції. От мова в публікаціях іде, що нанесені збитки на суму близько 10 мільйонів. Так от у відповіді на наш офіційний запит жодної інформації про нанесені збитки у сумі 10 мільйонів нема. Жодної. Значить, крім того, мова йде за незаконне проведення руслоочисних робіт. Так от я вам просто хочу нагадати, що згідно інформації Державної екологічної інспекції, на території Тячівського, Рахівського району за період з 1-го, тільки за цей рік, з 1 січня по 14-10, по момент публікації, проведено 48 заходів державного нагляду контролю. За словами водників, проекти на розчистку русел річок Тиса, Тересва та Ребля погоджені у всіх державних структурах. Роботи проводять задля запобігання стихійного лиха. Ми знаходимося в селі Нересниця на розчистці. Тут було розмито правий берег, тут ззаді нас будемо бачити повністю розмитий правий берег за рахунок наносів. Вода змивала повністю його. Потім тут буде робитися ще прокоп для того, щоб забезпечити повністю людей від паводку. Можливо, як паводку весняних, зимніх. Юрист додає, за вказаним фактом, уже у 2017 році подібне розслідування проводила прокуратура Закарпатської області. Тоді так само інкримінували посадовцям Тячівського МУВГ незаконний видобуток піщано-гравійної суміші у кількості 194 тисячі метрів кубічних на суму понад 20 мільйонів гривень. Однак, як зауважує юрист, таку кількість піщано-гравійної суміші просто неможливо видобути навіть працівникам усіх управлінь області. Тож справу було закрито за відсутністю події та складу злочину. До речі, Тячівському ОВГ навіть поставили собі за таку мету, що всі незаконні забори проведення руслоочисних робіт, де нема відповідних документів, ми самі повідомляємо правоохоронні органи, якщо виявляємо. Але, на жаль, функції інспектування від Тячівського ОВГ забрані, ми не можемо здійснювати інспекційну діяльність. Але то, що ми виявляємо, зразу повідомлення йде на 102, зразу письмове повідомлення в поліцію, в СБУ. Ситуацію прокоментував і директор Тячівського МУВГ. За його словами, вони офіційно повідомляли і СБУ, і прокуратуру, і поліцію про офіційні об'єкти, де проводять руслоочисні роботи на річках. У результаті саме ці об'єкти стали предметом правоохоронних переслідувань. Трошки схема поламалася, і за то от зараз йде тиск на мене, йде тиск на працівників водного господарства, тому що вони в 2015 році повернулися на річки, і ми почали трошки питати. Ми не кажемо, що він ідеальний. Нас не підтримує ніхто. Правоохоронна система працює проти нас. Тобто були пропозиції підприємцям, що давайте нашу вам ці проєкти, ви рішайте питання з нами, і ви будете працювати, вам ніхто нічого не зробить. От, на жаль, така ситуація. Директор Тячівського МУВГ каже, добре розуміє, де, як кажуть, собака зарита, однак зважати на погрози та тиск не збирається. Це 5 років вже. Мені вже це 5 років, це 5-й рік. От така ситуація йде. То кримінальні справи, то мене обвиняють незрозуміло в чому. То я 4 тисячі мені носять. То якщо б мені носили, да, просто заявити, запишіть. Я не збираюся брати взятки, торгувати наркотиками, зброєю, сигаретами, людьми. І ніяких протизаконних дій не хочу. Хоча мені погрожують, що мені найближчим часом готують закинути щось. Так що
вже до того дійшло. Не знають, як це. Вони шукали людей, котрі б мені несли. Ну, не беру я чогось. Працівники Тячівського управління водного господарства кажуть, сподіваються на справедливість та підтримку вищих органів влади, адже працювати під постійним тиском стає дедалі важче. У свою чергу додають, брати участь у корупційних діяннях задля безперешкодної роботи навіть не думають і надалі відстоюватимуть свої права у законному руслі. На Іршавщині люди цього тижня протестували проти закриття ЦРЛ. В сесійній залі Іршавської районної ради зібралися громадські активісти, місцеві жителі та представники районної влади. Місцеві категорично заявили, що людям необхідний медичний заклад, діючий за усіма необхідними сучасними стандартами. Люди кажуть, згідно з планом реформування вторинної медичної допомоги і створення на базі Закарпатської області вторинного медичного округу, Іршавська ЦРЛ фактично втрачає статус багатопрофільної лікарні першого рівня. Таке рішення може призвести до того, що район зі 100-тисячним населення не буде мати можливості для отримання екстреної медичної допомоги. Під загрозою опинилася низка відділень районної лікарні. Постає декілька проблем – надання статусу закладу та втрата роботи для медичного персоналу. На знак протесту жителі Іршавщини 5 грудня організували попереджувальну акцію із перекриттям автодороги в селі Сільце. Невдовзі свою офіційну позицію оприлюднило керівництво Закарпатської облдержадміністрації. Закарпатська ОДА заявляє, що немає намірів і жодного документу, який би підтверджував факти про наміри закриття КНП «Іршавська районна лікарня» Іршавської районної ради. Лікарня є власністю Іршавської районної ради. Всі рішення щодо діяльності лікарні приймаються відповідно її власником. Можливо, подібні чутки спровокувала нарада 3 грудня у департаменті охорони здоров'я. Але там було прийнято рішення про створення робочої групи в складі представників Департаменту охорони здоров'я Іршавської райдержадміністрації, Іршавської районної ради, посаштатних спеціалістів, експертів Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації з метою проведення аудиту готовності Іршавської районної лікарні до контрактування з Національною службою здоров'я України, вивчення потужності лікарні, надання їм рекомендацій щодо необхідних заходів, які мають бути проведені до 1 квітня 2020 року з метою створення найвигідніших позицій щодо умов контрактування з Національною службою здоров'я України. Взагалі, це, я думаю, був провокативний вкид інформації, такий самий, як був інформативний вкид про те, що будуть закривати стоматологічну поліклініку в центрі Ужгорода, яка підпорядкована Закарпатській обласній раді. Не може ніхто, крім власника, це закрити. Це не може закрити ні управління охорони здоров'я, ні обласної державної адміністрації. Це має бути проголосовано на сесії районної або обласної ради. Тобто власником в першому випадку в Іршаві – це Іршавська районна рада, а друге – це є засідання Закарпатської обласної ради. Ні в одному, ні в другому випадку такого не було. Тим більше, що на попередній сесії в Закарпатській обласній раді і на позапопередній сесії Іршавської районної ради ці комунальні установи тільки були створені. Тобто закривати їх ніхто не збирається і не буде збиратися. Зима на Закарпатті розпочалася за календарем. Перший сніг випав неочікувано у ніч з 1 на 2 грудня. І відразу халепа, як для пішоходів, так і для водіїв. А найбільше – для дорожників. Адже не всі ще підготувалися належним чином до погіршення погодних умов. Не обійшлося і без колапсів на дорогах краю. Про це свідчать численні коментарі, фото та відео у соцмережах. Більше про початок зими та готовність до неї розкаже Ірина Ковальчук. Перший снігопад, перша ожеледиця на дорогах і тротуарах. Як то кажуть, у грудні неочікувано прийшла зима, і перший сніг закарпатців застав зненацька. Та вулиця, що паралельна Капітульній, там спуск, там не посипано. Ну так десь посипано, але мало мучки. Тяжка дорога? Ну трошки, так. Да. Особливо на Капітульній теж. Поки що не бачив, щоб розчищали дороги. Слизько на підйомах, на жаль. Проблематично підніматися. Ну і проблема через тих водіїв, які ще не змінили на зимню гуму колеса. Вчасно все готуюся. Першим ділом це шина міняється на зимову, на початку листопада обов'язково. Перевіряються всі рідини, тобто антифріз міняється новий, обов'язково дивляться тормозна система. Тобто гальмівні колодки обов'язково треба міняти і їхати. Увага, бо тепер перший сніг і перші випадки, от буде ДТП багато зараз.
бо всі незавчасно поміняли резину. У понеділок, 2 грудня, рух автівок був ускладнений у місті Ужгород. У час пік практично на всіх центральних вулицях затори. Сьогодні зранку вже трошки із запізненням, в зв'язку з тим, що ви розумієте, коли перший сніг, завжди починаються якісь колапси. В першу чергу підсипання мостів, підсипання тих частин нашого міста, де є ухили і так далі, і так далі. Загалом на даній компанії працює 12 одиниць техніки, великої техніки і 4 одиниці малої техніки для прибирання території пішохідної зони. У міському господарстві Ужгородської міськради звітують, що до зими готові. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак. Це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Не обійшлося без колапсів і на автошляхах державного значення. Про це свідчать численні обурені коментарі, фото та відео у соцмережах. До прикладу, великий затор був на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке на Ужгородщині. На ранок задіяно було в чергуванні 37 одиниць техніки, це погрузчики і піскорозкидачі. Техніка просипала все і транспорт пішов. Загалом за добу 2 грудня патрульні поліціянти зафіксували на території обслуговування 12 ДТП. У зв'язку з зміною погодних умов, зранку 2 грудня був невеликий затор на трасі Київ-Чопа, саме поблизу села Глибоке. Якщо говорити про кількість дорожньо-транспортних пригод, то з 7 години ранку до 16 години на території обслуговування патрульної поліції Закарпаття трапилося 11 дорожньо-транспортних пригод. 5 з них в Ужгороді, решта Мукачево, автодороги М-06, М-08. 936 кілометрів – протяжність доріг державного значення у Закарпатті. За їх утримання відповідає облавтодор. Задіяні згідно укладених угод Закарпатський облавтодор, ще був 77 приватна організація і приватна організація Технобуцентр. Технобуцентр обслуговує Київ-Чоп автодорогу, ще був 77 обслуговує Бережський Виноградівський район. Дороги державного значення і на решту дороги обслуговує Закарпатський облавтодор. Одиниці техніки по державних дорогах, усіх це 137 одиниць. 60% прогнозованої річної потреби підсипних сумішей було заготовлено до цієї зими. Це 8 тонн солі і 12 тонн піску і щебеневих матеріалів. Більше уваги, запевнили дорожники, приділили перевалам. Там завжди на поготові більш важка техніка. Аби люди чітко розуміли, хто і саме за які дороги несе відповідальність, варто розібратися у чинному законодавстві. Частина внутрішньої території, прибудинкової території прибирають ті компанії, які обслуговують дану територію. Це перше. Друге, вони частково будуть у субпідряди до основної компанії. В першу чергу по місту 24 години обслуговуються центральні вулиці, дитячі садки, лікарні, пункти прийому. Відповідно до вимог закону України про автомобільні дороги, а також закону про пропуски населених пунктів місцевого самоврядування передбачено градацію доріг. Перш за все, є дороги загальнодержавного значення, є обласного значення, є регіонального відповідно і міського значення. Відповідно до градації суд відповідальність органу виконавчої влади місцевого відповідного рівня. Але в даному випадку вони виступають замовниками послуг, можуть. Варіант перший – це передати спеціалізованому підприємству на баланс, якого має здійснити відповідно утримання в зимовий період, або по тендеру передати відповідно суб'єкту господарювання. Відповідальні особи або організації за зимове утримання доріг повинні контролювати та реагувати на неналежний стан автошляхів. Що стосується центральних вулиць, повністю несе відповідальність комунально-шляхово-експлуатаційне підприємство, яке виграло тендер, і відповідно всю відповідальність за прибирання цих вулиць несе дана компанія. В повному обсязі просимо з порозумінням ставитися наших мешканців, що ні в нічний, ні в днівний період часу ми не можемо провести нормальне прибирання узбіччя
чи це внутріквартальної території, чи це центральних вулиць, які є на сьогоднішній день, якщо будуть припарковані автомобілі. Перший, сам безпосередньо замовник, який контролює роботи, шляхом направи відповідних претензій, приписів. Друге, це відповідно органи створені місцевого самоврядування, в даному випадку місцеве вже це управління муніципальної варти, яке має здійснити контроль, та працівники поліції, які мають право вносити приписи за порушення відповідно правил благоустрою щодо дотримання доріг. Якщо це йде по фізичним особам громадян, це йде від 10 до 30 неоподаткових адмінів доходів громадян, орієнтовно від 170 до 340, якщо це посадова особа, 60-80, орієнтовно це 1360 гривень. Але не треба забувати і про відповідальність фізичних осіб і власників підприємств та організацій про неналежне утримання прилеглих територій. Мова йде про під'їзні шляхи, тротуари тощо. Що стосується центральної частини міста, кожен підприємець, кожен магазин, чи це будь-який інший заклад відповідає за вхідну частину свого приміщення. Перше, немає значення, чи це в оренді, чи це в суборенді, чи це приватна власність. Повністю за свої межі, повністю вони відповідають. В разі невідповідності, неприбирання своєчасного снігу, адмінпротокол і покарання у вигляді штрафу. Підприємство, основа організації, залежно від форми власності, виду діяльності, чи це державні, чи комунальні, чи магазини, чи певні якісь установи, чи лікарні, вони мають утримувати так звану прилеглу територію, яка відповідно за ними закрита. Як правило, це відповідно під'їзна дорога або вхід. Якщо це фізичні особи, власники приватного будинку, то це прилегло до його відповідно дворової мережі, відповідно території, яка має відповідно забезпечувати очищення. Відповідно складаються протоколи, приписи реагування і адміністративні комісії при відповідно місцевому самоврядуванні приймають рішення з штрафом та обов'язково з приписом про усунення відповідно порушень за умови утримання відповідних автомобільних доріг. Варто нагадати і самим водіям про безпеку, як свою, так і пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Адже береженого і Бог береже. Тож подбайте про належний стан своїх автівок, дотримуйтесь правил, перейдіть на більш пильний так званий зимовий режим їзди і будьте обережні за кермом. Практично щодня в ЗМІ з'являється інформація про наїзди на пішоходів та велосипедистів. Дуже часто ці ДТП смертельні. Ми не збираємося знімати відповідальність з водіїв, проте часто біді вдалося б запобігти, якби пішохід чи велосипедист на дорозі був видимий. Йдеться елементарно про одяг чи будь-який яскравий атрибут, за допомогою якого людина стає помітнішою на віддаленій відстані. Більше про те, як убезпечити себе на дорозі та не створювати аварійно-небезпечних ситуацій, дивіться далі. Наїзд на пішохода, збив велосипедиста, смертельна ДТП. Що не день, то повідомлення про автопригоду. На жаль, їхня кількість невпинно зростає. Сприяють цьому й погодні умови. З настанням зими день коротший, а тому видимість на автошляхах погіршується. Водії автоматично зосереджуються на русі інших транспортних засобів, забуваючи про піших учасників дорожнього руху і велосипедистів. Якщо ми говоримо про саму кількість дорожньо-транспортних пригод, то в цілому на нашій території обслуговування їх трапилося за 10 місяців 1124. 30% із них – це наїзд на пішохода і 19% – це наїзд на велосипедиста. Самі ж пішоходи та велолюбителі нерідко самі нехтують правилами дорожнього руху. Темний одяг і відсутність світловідбивачів – чи не найпоширеніша причина автопригод за їхньої участі. Ви мене не бачите, але я є просто одягнена у все чорне. Чомусь саме таким темним відтінкам віддають перевагу закарпатці. Якщо бодай трохи відволіктися, йдучи у вечірній час доби по узбіччю дороги, не факт, що водієві вдасться зманеврувати. Та ж сама відстань, однак світлий одяг. Наскільки краще мене видно? Ну, як мінімум за метрів 30-40. До речі, для того, щоб збільшити видимість до сотні метрів, можна купити от такий пристрій. Він називається флікер, коштує в районі 30-40 гривень. Цей бюджетний пристрій нам порадили в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Флікер можна зачепити на руку, ногу, якийсь елемент одягу чи на велосипед. І таким чином дати водієві зрозуміти, що на узбіччі хтось є. Ну і, звісно, не забуваємо про правила дорожнього руху, де і як рухаємося. І враховуємо, що зараз темніє набагато раніше, і зазвичай це час, коли всі повертаються з роботи уже темно. Тому заради власної безпеки, безпеки своїх дітей, ми все ж рекомендуємо всім придбати для себе чи флікери, чи жилетки, чи яскравий одяг для того, щоб позначити себе на дорозі. Стосовно світловідбиваючих жилетів, нещодавно на Виноградівщині їх роздавали безкоштовно. Дорога М-23 відрізала
відрізок між Вілком та Виноградовим – один з найнебезпечніших в області. Тут щороку стаються десятки ДТП. Чимало за участі пішоходів та велосипедистів і, на жаль, більшість зі смертельними наслідками. Щоб привернути увагу місцевих жителів до цієї проблеми, депутат облради Роман Фурман кілька тижнів тому організував видачу такого сигнального одягу. Загалом близько 500 жилетів було придбано і роздано. Напрочуд швидко, буквально за 40 хвилин, за годину ми роздали всі жилети. Люди ще підходили і просили, але, на жаль, вони закінчилися. Проте, чи будуть люди й далі ним користуватися, невідомо. Частина буде, але що робити з іншими? До прикладу, за кордоном всіх пішоходів та велосипедистів зобов'язують на законодавчому рівні виділити себе на дорозі. В Україні про це лише думають. На жаль, на сьогоднішній день в законодавстві це не передбачено для пішоходів, тому я як депутат обласної ради ініціюю звернення до депутатів Верховної Ради, щоб відповідні зміни внеслися Кабінетом міністрів у правила дорожнього руху і відповідні штрафні санкції за відсутність жилету на пішоходу, велосипедисти, ба навіть на водійові автомобілі, який ремонтує свій транспортний засіб, міняє колесо чи будь-які інші випадки, він мусить мати в своєму автомобілі такі жилети і одягати їх. Звичайно, в частини людей це викличе обурення. Проте невтішна статистика смертей на дорогах Закарпаття все ж таки говорить на користь прийняття цього законопроекту. Україна вперше взяла участь в дослідженні PICA – міжнародної програми дослідження успішності учнів, яка відбувається кожні 3 роки. Національний та міжнародний звіти за 2018 рік представили 3 грудня, пише прес-служба Міністерства освіти і науки України. Виявилось, що українські школярі та студенти відстають від однолітків з Європи. 36% з них не досягли навіть базового рівня знань з математики. В дослідженнях порівнювали успішність учнів 78 країн світу віком від 15 років. Українські школярі на 20% частіше прогулюють школу, ніж це роблять їхні однолітки в країнах Організації економічного співробітництва, де проводили дослідження. Україна витрачає на освіту одного учня впродовж 10 років 27 тисяч доларів, коли найбільш ефективним, за даними організації, є витрати у 50 тисяч доларів. Наприкінці тижня Закарпаття відвідала міністерка освіти і науки України Ганна Новосад. В ході візиту очільниця міністерства розповіла про проблеми галузі, фінансування, просування реформи та, звичайно ж, поспілкувалася з освітянами. Під час робочого візиту на Закарпаття міністерка освіти і науки України Ганна Новосад роз'яснювала норми освітнього закону. Розпочали із подальшого впровадження реформи освіти «Нова українська школа». На наступний рік інвестуємо далі у покращення освітнього простору початкових шкіл. Ми маємо зробити так, аби станом на 1 вересня кожен перший клас тут на Закарпатті, загалом по всій Україні, мав сучасні меблі, сучасну дидактику, сучасні освітні матеріали, які відповідають принципам нового освітнього простору. Щоб забезпечити нормальне довезення дітей до опорних шкіл, на наступний рік уряд заклав 600 мільйонів гривень на автобуси. Велика частина з цих коштів, безперечно, піде на Закарпатську область. Це буде завданням, надвідповідальним завданням області, так, тому що закупівля буде на рівні області, зробити так, аби максимально стислий термін ці автобуси були закуплені. Міністерка розповіла, які зміни відбудуться в освіті до 2023 року. Перше і основне, нам потрібно завершити розробку нових стандартів освіти, державного стандарту базової освіти 5-9 класи і державного стандарту старшої профільної школи 10-12 класи. Безперечно, там мають бути в частині мовно-літературної галузі певні особливості для тих представників, для тих українських громадян, які є представниками національної меншини, і ми це враховуємо, будемо робити. Друге і основне, що планують зробити, це системне підвищення кваліфікації вчителів. Влітку цього року ми провели перший такий велику літню академію для вчителів з Закарпатської області, які навчатимуть представників меншини українською мовою, аби навчити їх технікам навчання українською мовою, як державно, так, тобто як нерідною, називаємо це так. Ми це будемо продовжувати робити з року в рік. І третє – це заміна підручників. Ми, безперечно, розуміємо, що ті підручники, за якими навчаються діти українського походження, вони не підходять, так? Тобто вони мають бути адаптовані, в них там має бути словник, в них мають бути відповідні роз'яснення. В це ми будемо також інвестувати і будемо для них готувати окремі
підручники. Розповіла міністерка і про те, що планують зробити в освітній реформі в частині мовної статті. Перше і ключове для уряду і парламенту важливо, щоб кожна дитина, незалежно від її місця проживання, батьків, будь-яких інших чинників, включно з етнічним походженням, мала доступ до якісної освіти в Україні і володіла державною мовою, яка є необхідною для нормального, адекватного життя в українському суспільстві, а не обмеження до певного регіону через те, що вона просто не володіє державною мовою. А друге, Конституційний суд дуже чітко сказав, що закон про освіту є конституційним, а тому повертатися знову до питання того, що є чи якихось таких інсинуацій, що є якісь обмеження прав людини в зв'язку з імплементацією цього закону, ми не будемо. Наступного року буде розпочато підтримку молодих вчителів. На наступний рік ми починаємо окрему підтримку молодих вчителів. Так, ми на це заклали гроші у державному бюджеті і будемо фінансово стимулювати молодих вчителів. Це у вчителі з досвідом до 10 років, так, які в зв'язку з тим, як у нас виплачується заробітна плата, яка система заробітної плати, не мають у тих надбавок за стаж і таке інше. Так. Ми будемо стимулювати їх окремою такою матеріальною підтримкою у вигляді 10 прожиткових мінімумів, так, в рік. Порушили також не менш важливе питання вбиралень у школах Закарпаття. Наше завдання спільно з новою обласною адміністрацією, з новим урядом завершити потребу, точніше, покрити ту потребу у теплих вбиральнях, яка є. Станом на, наскільки я знаю, на 20-й рік по Закарпатській області це залишиться на початок року 20-го 102 школи, де є такі проблеми. Ми, як уряд, виділимо в державному бюджеті 2020 26 мільйонів гривень для Закарпатської області цільово. Також підтримує це обласна державна адміністрація. Дуже сподіваюся, що на кінець 20-го в нас буде значно менше таких шкіл. Питання інклюзивної освіти – одне з головних досягнень реформи нової української школи. В Мукачеві діє Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Чи вистачає фінансування? Як тут проводять навчання та заняття з молоддю з інвалідністю? І що потрібно для розвитку та комфортних умов роботи? Дивіться далі. У обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями наразі навчаються більше сотні дітей. Це заклад обласного підпорядкування, він фінансується за рахунок обласного бюджету. На даний момент ми маємо 110 дітей, це є, і з них 89 маємо батьків. Так що цей заклад обслуговує дітей, їхні родини, тобто їхні сім'ї. У 2019 році кількість дітей у закладі збільшилася ще на 20 осіб. На жаль, така негативна динаміка, але це говорить про те, що кількість дуже багато збільшилася. На жаль, ми не можемо всіх вмістити бажаючих, зато кожен з нас має певною мірою свій графік перебування. Одні в нас приходять, хто навчається в школі на інклюзивній або на індивідуальній формі, або на дистанційній формі навчання, вони приходять до нас за своїм графіком. Тобто це є реабілітація два рази на рік по 10 днів. Деякі дітки, які закінчили навчальні заклади або взагалі ніде не перебувають, вони мають можливості свій графік мати, вони перебувають 1, 2, 3, 5 днів, тобто це залежить від їхнього перебування вдома і їхніх бажання бути тут. Вихованці закладу кажуть, навчатись тут цікаво та весело, а викладачі привітні та хороші. Подобається малювання тут і заняття. Мені подобається тут співати, тому що ми їздимо на різні фестивалі, їхали, верніше. Подобається тут творча майстерня, тут дуже гарна творча майстерня, ми працюємо. Наші викладачі – це просто, ну, вони дуже добрі до нас, вони ставляться до нас як до нормальних людей. Не є такого, що от ти інвалід і ну, до тебе ставитись будуть погано. Ні, це вони в нас дуже хороші. Співаю тут, допомагаю по майстерні їм, тому що я багато роботи тут виконую їм. І виконую з Линою. Мені тут подобається займатися спортом у спортзалі. Потім я ходжу на музичні уроки до Марини Олександрівни. У нас ще проходять іноді церковні уроки. До нас приходить Анатолій. Іноді приходить до нас отець Агапіт. Теж проводить до нас церковні уроки. Учні кажуть, тут навіть можна знайти справжніх друзів. Реально завести друзів, общатися, гуляти разом. Ходити кудись в кафе або ще кудись можна. Їм тут допоможуть, вони тут зможуть знайти нових друзів, пройти реабілітацію, масаж, фізкультуру. Вони багато чого зможуть дізнатися. Тут і психологи дуже хороші.
працівники дуже до нас добрі. Оскільки кількість діток, які зараз тут навчаються, перевищує ту кількість, яку передбачає база закладу, проблеми у центру є. На даний момент ми отримали від держави фінансування у повному обсязі, тобто до кінця року плануємо отримати в повному обсязі, але всієї матеріальної бази нам не може вистачати, тому що, на жаль, заклад передбачає дітей 30, а в нас 110. Так що, навіть якщо ми маємо можливість всім надати соціальні послуги, це немає можливості фізично. Серед основних проблем, які є у центрі – нестача фахівців. В закладі на даний момент немає реабілітолога, який би проводив реабілітацію, фізичну реабілітацію для дітей і молоді, яка нам дуже необхідна. До вересня місяця 2019 року дану послугу нам підтримував у нас благодійний фонд «Нове життя». Ми отримували за рахунок їхніх програм, вони проплачували реабілітолога, який працював з нашими дітками. У штатному розписі обласного центру немає позиції «реабілітолог із фізичної реабілітації». Ми зверталися до міської ради з листами про те, що, можливо, за рахунок міської влади буде програма, яка створена підтримки нас, і буде надаватися посада або принаймні штатна одиниця для вчителя фізичної реабілітації. Тобто або це інструктор ЛФК, або вчитель реабілітації. Ну, але, на жаль, поки що не маємо відповіді, не маємо чіткого роз'яснення. Нещодавно у закладі відкрили творчу майстерню. Тут дітки мають змогу попрацювати із різними видами творчої діяльності, такими як малювання, різьба з дерева, декупаж, гончарство тощо. Але знову ж таки є проблема із фахівцем. На жаль, нас в цій творчій майстерні немає сталої одиниці, тому що так державою передбачено, що із 2005 року ніхто не подумав, що в таких закладах реабілітаційних може бути якась творча робота чи арт-терапія, якою можуть займатися ці діти. І ні в типовому, ні в нашому положенні, на жаль, немає навіть одної одиниці, яка б дійсно опікалася, давала можливості дітям працювати творчо. Тому поки що цим займаються або інші спеціалісти закладу, або волонтери. Один раз на тиждень до нас приходить спеціаліст із будинку школярів, з якими маємо підписані договори співпраці, і вона допомагає нашим діткам творче малювати. Також діткам дуже не вистачає власного автобусу. З 2006 року цей автобус надається в оренду. Оренда в нас закінчується 1 січня 2020 року, і, на жаль, ми не маємо чіткого розуміння, чи буде продовжена оренда нашого автобуса, на якому зараз ми довозимо. Тобто це є довіз і відвіз дітей, раз ранку три заїзди і після обіду. Батьки переконані, що особливі дітки повинні відвідувати такі заклади, і перейматися матеріальною базою владі необхідно. Тому що якщо дитина сидить вдома, навіть якщо інклюзія, інклюзивне навчання – це в школі, це одне. Якщо індивідуально приходять, це зовсім інше, вона все рівно закрита в чотирьох стінах. Тут проходить спілкування, плюс дітки отримують послуги психолог, логопед, дефектолог, сенсорна кімната чудова, тренажери чудові. Тож варто сподіватись, обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями знайде підтримку від влади і зовсім скоро вирішить усі наявні проблеми. І у продовження теми – сучасний центр інклюзивно-ресурсної освіти працює у Вільховецькій ОТГ на Тячівщині. Тут сучасні технології, новітні методи освіти та комфортні умови. Про досягнення в інклюзивній освіті у селі, де про це декілька років тому могли лише мріяти, в наступному матеріалі. Зовсім нещодавно у Вільховецькій ОТГ відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Вільховецька сільська рада виділила приміщення у колишньому будинку культури для інклюзивно-ресурсного центру. Там були проведені ремонтні роботи та створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення оснащене сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Капітальний ремонт був повністю зроблений, і це вже це за кошти сільської ради практично все відремонтовувалося. Проводка, стіни, перегородки, окремий вхід почали робити, щоб все відповідно нормативам було. Євгенія Богаченко розповідає, дуже часто інклюзивно-ресурсний центр плутають із лікарнею. Тут не медичний заклад, ми не кладемо діагнози, оскільки така ментальність все одно на рівні села, де всі один одного знають. Тобто потрібно було надати правдиву інформацію, чим ми займаємося, яка наша мета, і щоб діток до себе пригорнути і могти їм допомогти. На шляху до відкриття центру найважче було знайти спеціалістів. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. І кадри реально вишукувала, бо треба
практики. У нас дуже мало часу було, щоб навчатися, нам треба відразу ставати і працювати. То можу казати, що я сама видзвонювала людей і казала, запрошую на роботу, ви потрібні мені в команді. Потім було вже, приходили, підбирали людей заяви, конкурси. І дуже тішуся тим, що маю у своєму складі хороших фахівців. Це Денис. Йому 8 років і він відвідує інклюзивно-ресурсний центр. Зараз він працює із учителем-дефектологом за методикою Номікон. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Це молодченко моє, давай війдіть. По суті, це є набір логічних деталей, які співвідносять з цифрами, і таким чином у формі гри вивчають математику і самі елементарні арифметичні дії. Форми Номікону, вони дають можливість не тільки опиратися на слухову і зорову пам'ять, а також на тактильні відчуття. Тобто, як ми зараз бачили, хлопчик собі і торкався їх, і пробував щось, і дивився, і все в тому дусі. Також у цьому закладі дітки мають змогу попрацювати з вчителем лікувальної фізкультури і позайматися із різними тренажерами. Працюємо по корекційній програмі, затвердженої Міністерством освіти і науки України. Найбільше дітям подобається такий тренажер, як бігова доріжка. Дітям подобається тут займатися. Тут такий у нас, можна сказати, центр новий. Стараємося постійно якісь новшества вводити. Вже в іншій кімнаті йде урок із логопедом. Матеріали у нас усі закріплені Міністерством освіти України. Логаритміка – це є форма навчання, яка сприяє... Використовуємо її для того, щоб корекціювати порушення мовленнєвого розвитку. Так. І ми для цього використовуємо музику, ритм, слово. Це можуть бути пісеньки з рухами. А хто це? Ти. Я? А я в мене волосся. А ну давай, домалюй мені волосся. Так, молодець. Мета інклюзії – це соціалізація дітей з особливими потребами. Ми працюємо в колективах, дитину ми її не забираємо до нас, вона повноцінно, навпаки, ще залучаємо. Батьки інколи думають, моя дитина не може ходити в садок. Може, держава в цьому сприяє, зараз надається асистент такій дитинці, асистент вихователя, асистент вчителя у школі, який працює на допомогу тому вихователю і вчителю по індивідуальній роботі навіть з цією ж дитиною. І в нас залучено зараз вже від вересня, ми маємо 12 дітей, які залучені в інклюзію. Наразі тут уже 45 комплексних оцінок, після яких дітям надаються корекційно-розвивальні послуги. На корекцію до нас так систематично ходить 20 діток. Але крім того, що звертаються по потребі там до логопеда, коли потрібно, декілька там може бути занять корекційних. Але такий на постійній основі можу казати, що систематично маємо десь 20 діток, які до нас ходять по графіку. Місцеві радіють, що такий центр запрацював у їхній громаді. Добре, що про таких дітей дбають. Так, на час ми навіть не знали, куди звертатися. Самотужки ми не можемо вдома займатися. Вдома так батька не слухає маму, як учителя. Вчитель то є вчитель. Тут для нього як авторитет. Варто додати, що навчання в інклюзивному центрі є безкоштовним. А далі говоримо про гру мільйонів, гру для кожного. Футбол – цей вид спорту непогано розвивається на Закарпатті та в Україні в цілому. Днями в Києві на НСК «Олімпійський» відбулася урочиста церемонія нагородження «Футбольні зірки України 2019». Про здобутки жіночих збірних Закарпаття дивіться в наступному сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». За короткий період часу в Україні великої популярності набирає жіночий футбол. Приємно відмітити, що в авангарді популяризації жіночого футболу є і Закарпаття. Все це завдяки талановитій молоді, тренерам та людям, які переймаються здоров'ям підростаючого покоління. Відмітили успішність розвитку цього виду спорту і в Українській асоціації футболу. Так, 2 грудня на НСК «Олімпійський» відбулася урочиста церемонія нагородження «Футбольні зірки України 2019». Спільний проект Української асоціації футболу та Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів. Під час церемонії було названо переможців у низці номінацій. Як повідомляє Українська асоціація футболу, також були вручені спеціальні відзнаки за найуспішніші футбольні проекти 2019 року.
Відзначимо, що лауреати обирали шляхом незалежного голосування професіональних футболістів, футболісток та головних тренерів всеукраїнських змагань з футболу серед команд клубів Прем'єр-ліги та професіональної футбольної ліги 2019 року. Зауважимо, що закарпатський нардеп Валерій Лунченко також отримав нагороду за розвиток жіночого футболу. Я переконаний, що футбол не являється виключно чоловічою темою. Думки про те, що дівчата грають гірше за хлопців – це стереотип. Нещодавно наші жіночі збірні U17 та U19 дізнались імена суперників у кваліфікації на чемпіонат Європи. Впевнений, дівчата покажуть гарний результат, а ми докладемо усіх зусиль, аби жіночий футбол отримував міжнародний досвід та досягав значних успіхів. Сьогодні мені надзвичайно приємно відчувати себе частиною дружньої родини Української асоціації футболу та отримувати нагороду за розвиток жіночого футболу, прокоментував цю подію Валерій Лунченко. Приємно відзначити і той факт, що за останній час в Закарпатті динамічно створюються всі умови для розвитку футболу. Це й будівництво нових спортивних об'єктів, відкриття тренувальних шкіл, а головне – створюються можливості залучення молоді до здорового способу життя. Дискусії щодо дати святкування Різдва 25 грудня чи 7 січня в Україні продовжують набирати обертів. 25 грудня Різдво відзначають за Григоріанським і Новоюліанським календарем, а 7 січня – за Юліанським. І якщо 7 січня був традиційним вихідним уже протягом багатьох років, то 25 грудня зробили вихідним лише нещодавно, у 2017 році. Після утворення Православної церкви України знову почалися обговорення щодо того, чи потрібно Україні святкувати Різдво, як і іншим країнам Європи, а саме 25 грудня. Предстоятель ПЦУ Епіфаній заявив, що церква не проти зміни дати святкування. Однак на сьогодні ще немає підтримки такої ідеї від суспільства. Такими були головні події цього тижня. Всім дякую за увагу, бажаю гарних вихідних. На все добре.